капот тобі те 150, ну, мощніший. 150 конячок у кожному шестициліндровому білорусі. 90 таких сучасних тракторів складають комплекс кооперативних МТС, які простяглись з півночі на південь Хмельниччини. Завдання техніки просте. Горенка, культивування, сіяння, кропіння. Сучасні трактори допоможуть вправніше господарювати селянам, які об'єднались у перший національний аграрний кооператив. А таких на Хмельниччині вже понад 3000. Завдяки ось цій інноваційній техніці зразу ж покращиться якість обробітку ґрунту, зросте врожай. І восени це подіє надзвичайно, тому що люди побачать зразу, що таке працювати з високоякісною технікою. Якість породжує якість. Кілька сот господарів не лише Хмельницької, а й сусідніх областей стали свідками події, якої за часів незалежності ще не було. Старту кооперативних машинно-тракторних станцій. Масштабами і технікою вражені. Все для того, щоб люди працювали і мали добробут. Нова, гарна, не знаю, як в роботі. Селянам буде якби краще і більш можна продумати майбутні справи по вирощуванню. Дійсно видно, скільки зможе бути і механізована допомога населенню, а також мілким фермерам. Тобто це дуже зараз буде в нагоді. Компактні трактори стануть в нагоді власникам невеликих селянських господарств і дрібним фермерам. Обладнані високоточними сівалками, культиваторами, працюють без перевитрат насіння та добрив. При цьому послуги селянам обійдуться дешевше. В результаті запуску цього проекту ми маємо приблизно 400 робочих місць, які на сьогоднішній день з успіхом зайняли жителі Хмельницької області. Це в основному середній вік 35-45 років, молоді хлопці, спеціалісти. За менше року діяльності кооператив уже запровадив 10 перспективних програм. Селяни засіяли до 1000 гектарів спельти, отримують справедливу ціну за молоко, мають доступні ліки, навчаються одержувати подвійний прибуток від корови і, так би мовити, вирощувати гроші на городі і мати органічний дохід. Культури для останнього – гарбузи, квасолю, соняшник і цукровий буряк – презентували під час семінару. Кооперативні МТС полегшать усі програми і зроблять їх більш ефективними. Ця техніка дасть можливість конкурувати в кількості і в якості, і в ціні наданих послуг, і об'єднуючи зусилля в інших напрямках, ті, які пропонує перший національний кооператив, дійсно ті, хто не будуть лінуватись, не будуть чекати, що має просто готовий впасти з неба, а будуть розуміти, що треба докласти свої знання, свої вміння, свої руки, і є можливість, це є дуже потужний шанс. Насправді кооперація – це, якщо можна так сказати, бізнес з абсолютно соціальним обличчям, тому що не тільки родина має фінансову спроможність розвиватися і рухатися вперед, але й територія навколо неї отримуватиме ресурси для поліпшення інфраструктури, вирішення гострих соціальних проблем. І все це в комплексі дасть, щиро в це віримо, отой такий необхідний і такий довгоочікуваний ефект розвитку села. Ідейники кооперативу переконані – цей економічний рух уже не зупинити. Він аполітичний і пов'язаний лише з використанням тих конкурентних переваг, які має наша держава. Перший національний аграрний кооператив – це обов'язково органічні програми, це все направлено на створення органічної продукції і популяризації її серед населення, закладаючи перспективу на майбутнє. І Хмельниччина, я думаю, буде якраз зеленим серцем і з задоволенням передасть цей досвід на всю Україну.